вітаю всіх наших телеглядачів, які дивляться канал Сміла ТВ. Наразі програма «Наживо». В прямому ефірі сьогодні у нас гість, начальник міського відділу охорони здоров'я Микола Анатолійович Стуженко. Вітаю вас. Доброго вечора. Ви бачите телефони на наших екранах. До нашої розмови можете приєднуватись і ви. Телефонуйте, ставте свої запитання. А поки ми починаємо нашу розмову з актуальних на сьогодні медичних тем. Це саме який стан захворюваності на ковід в місті. Чи відчула вже Сміла третю хвилю захворюваності, чи поки ми ще тримаємось? Так, у нас вже остання динаміка за попередній тиждень демонструє, що дійсно у нас по Черкаській області також йде збільшення суттєве, і на сьогоднішній день перебуває хворіє 214 осіб, із них 179 дітей, дорослих і 7 дітей, і 30 осіб перебуває на стаціонарі. Тобто динаміка збільшення вже є, тобто навантаженість на закладах знову повертається, хвиля третя дійсно вже розпочалася. Смертність теж є? На жаль, також та смертність є, на вихідних є летальний випадок один від коронавірусу підтверджений. Ну, динаміка теж є негативна. Тобто все ж таки людям потрібно і далі берегтися, і не втрачати пильності, скажімо так, в масових місцях, там де скупчення. Так, дійсно, заходи застереження, одна із них – вакцинація, яку ми сьогодні поговоримо про неї. Угу. Але поки що будемо говорити про ті методи, які доступні людям, бо вакцинація поки що не всім доступна, а от берегти себе, так, вдягати маску, мити руки і… Так, да, стандартні рекомендовані ті ж Міністерством охорони здоров'я. На сьогоднішній день вони вже всім відомі, бо вже пандемія фактично вже рік. І також в Україні триває, тому дійсно ми на собі вже багато вже відчули. І попередніх, у нас перша хвиля виявилася не в такому масштабі, як було в країнах інших Євросоюзу та інших країнах. А от друга, третя дійсно… Третя вже розпочинається, друга в нас була критична, тобто дуже важкий перебіг проходив завантаженість медичних закладів і велика кількість людей перехворіла. Тільки от статистика говорить 4670 осіб, це офіційно, які під підтвердженням ПЛР-тестуванням перехворіли в місті Сміла на COVID-19. Із них 4406 вже одужало. Але є ризики і повторного зараження, тобто те, що ти перехворів, тебе не захищає від так, подальшого. Є випадки повторного захворювання, вони поодинокі, вони не є масові, вони невеликих кількості, відсоток приблизно там він сягає там 7-8%, все ж таки не такий високий рівень, який дає застереження. Але з часом титри, які утворюються в людині, антитіла, вони з часом, на жаль, зменшуються. І орієнтовно десь до 6 місяців людини є тимчасовий імунітет. Добре, тоді далі про вакцинацію. Чи почалась вона вже в нашому місті і які етапи вона буде проходити? Вакцинація розпочалася по всій Україні, в тому числі в Черкаській області. В Черкаській області створено 6 мобільних бригад, які на сьогоднішній день працюють. І вона створена в 4 етапи. Тобто перший етап – це йде охоплення, в першу чергу, медичних працівників. Це ті, які працюють в стаціонарах, в переважну чергу, зіштовхуються з ковідними хворими. Також екстрена медична допомога – це наша швидка допомога, які транспортують хворих в лікувальні заклади. Та інші медичні працівники. У нас на сьогоднішній день в місті Смілі 23 особи вакцинувалися вже з медичних працівників. Щоденно поновлюються заявки стосовно подальшої вакцинації медичних працівників. Також в Смілі з завтрашнього дня створюється мобільна бригада. Це перша вона створюється? А до цього вони в Черкасах всі вакцинували? Так, да, всі 6 бригад створені по Черкаській області в різних містах. В Смілі тільки перша створюється. Вони будуть проходити навчання, 2 дні навчання будуть спеціалізованими фахівцями, які будуть роз'яснювати. В дану бригаду будуть входити 2 лікаря з сімейних медицини та 3 медичні сестри.
Вона буде працювати по визовам, по викликам. Також не тільки по місту Сміла, вони працюють по всій Черкаській області. Тобто вони можуть сусідні міста, райони за запитом того або іншого лікувального закладу виїжджати. Потім другий, коли етап у нас розпочнеться, у нас паралельно ще створюється кабінет щеплення. Це вже будуть працювати не медичні мобільні бригади, а будуть кабінети, до яких люди по запису будуть самостійно звертатися в відповідності за направленням. Ну, це люди певних категорій, не будь-які так, там забажання. Так, певних категорій. В другий етап підпадають, переважно це люди віком від 85 років. Тобто вони беруть також медичні працівники, соціальна сфера, тобто соцзахист, ті, які першу чергу контингувані хворими зустрічаються. Третій етап вже входять вже освітяни, вже входять правоохоронні органи та люди, вже, які йдуть від 65 років. Журналісти в яку категорію входять? Журналісти, мабуть, будуть входити в третю категорію, тому що це в більшу чергу там, да, де вас кореспонденція, теж воно відноситься теж контактують, туди. Да, а потім вже четверту чергу, це вже буде більш глобально, це вже буде входити переважно вже інша частина населення, яким, знову-таки ж, за ознаками, за необхідністю, за консультацією сімейного лікаря, і будуть звертатися відповідні кабінети щеплення для отримання тієї або іншої вакцинації. Ну, ми продовжимо цю тему. Наразі у нас є дзвінок, тож, будь ласка, ми надаємо слово глядачу поставити своє запитання. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір, пане Микола. Добрий вечір. Щойно включив телевізор, можливо, ви вже і відповіли на моє майбутнє питання, але ж це таке, я думаю, воно буде актуальним для багатьох смілян. Скажіть, що потрібно звичайному пересічному смілянину, котрий має бажання вакцинуватися, якщо можна, покроково. Що ви для цього зробили? Ну, погано чуть, але ми зрозуміли, да, в принципі, питання суть зрозуміло. Питання. Дивіться, на сьогоднішній день є такий додаток «Дія» загальнодержавний. Вони приймають реєстрацію чергу по всій Україні, тобто вони розбиті по центрам, по Черкаській області. Стосовно тих або іншої категорії людей, для певному етапі проведення вакцинації. Тобто, в першу чергу, якщо людина бажає, вона необхідно зареєструватися в цьому додатку, там виявити бажання та зареєструватися. Стосовно цих, що пересічних, як громадянин, ми говоримо. А є категорія, перша, дійсно, це зараз вони хочуть охопити держава медичну галузь, це швидка допомога, екстренка та медичних працівників, як я повторювався, для того, чому? Тому що ресурси найцінніші, на жаль, як показала практика. Ті, що практика, на передовій, скажімо так, ті, так, що дійсно, перші на передовій, стикаються. Практика показала, що і лікарі також хворіють. І, на жаль, також є летальні у нас випадки. І по Смілі у нас є, на жаль, такі випадки, де ми втрачали і колег. Медичний персонал, і колег. Да. Тому це масовість така є по всіх країнах. Тому в даному першому етапі всі країни переважно чергу надають медичним працівникам. А в деяких потім містах ми бачимо, що є, бувають, кажуть, це залишки вакцини і пропонують звичайним людям. От їх з цієї ж програми «Дія» обирають. Ні, на сьогодні. Я так розумію, що вона розпаковується там на декілька осіб, да, так? Там іде на 10 доз, одна ампула йде вакцинація на 10, ну то грубо на 10 осіб, кажуть. І, можливо, не завжди в день буде 10 медичних працівників. На сьогоднішній день, ну кожен день змінюється роз'яснення до даного наказу Міністерства охорони здоров'я. От, наприклад, вчора внесли зміни, дозволили публічним особам у зв'язку з, скажімо, рекламування даної цієї вакцини, доводити до людей, що дійсно вона є безпечна, дозволили таким, як міським головам, депутатам, директорам закладів тих чи інших. Вони тобто мають думки, можливість, да, на сьогоднішній день попасти в цю першу чергу, да, насіяться думки. По-перше, як люди їх бачать і бачать, як вони себе почувають, так, потім, вони, да, чи хворіють, чи гірше, да, їм стає, чи живі. Наприклад, на сьогоднішній день і заступник голови адміністрації, обласної адміністрації Кошалариса Миколаївна, вона провакцинувалась. Дуже багато директорів медичних теж демонструють дану практику і демонструють, що в дійсності вона є безпечна і рекомендують стосовно проведення даної вакцинації. А чи звертаються от саме пересічні сміляни, так як задавали питання? Звертаються пересічними і цікавляться, хочуть, є низка людей,
які, наприклад, по місту Черкасові, ми знаємо, в додатку дії вже зареєструвалося більше 5000 осіб, які бажають провакцинацію. А по всій Україні є вже така дана статистична, більше 130 тисяч осіб вже з'явили вже першочергове бажання стосовно проведення вакцинації. Тому з часом люди оцю першу інформаційну хвилю, яка була в негативному ракурсі щодо даної вакцини, вона вже потрішку виходить міфом, і люди все ж таки з'являють бажання все більше і більше. Ви особисто провакцинувались би? Яка ваша особисто, мотивація наразі? Скажу відверто, спочатку трошки скептично відносився. На сьогоднішній так, я вважаю, що я провакцинувався, але є певні критерії вакцинування. Я в кінці грудня хворів, то там є такі критерії, що люди, які перехворіли протягом 3-4 місяців, ну, не рекомендується повторне вакцинування у зв'язку наявних антитіл певної достатньої кількості. Ті люди, які дійсно не вакцинувалися, в першу чергу рекомендуються. Не рекомендуються також вагітним, дітям до 18 років дані ці вакцини, бо вона ще не пройшла випробування стосовно як реакція щодо дітей. А на всіх інших, ну, дійсно, так треба, я вважаю, що особливо, коли ти бачиш тут почесну статистику щоденну і не тільки по місту Сміла, по Черкаській області, на жаль, вона дає таку динаміку негативну і трошки уява інша вже. І коли ти бачиш колег, які ще отримали дану цю вакцинацію, бачиш їх дійсний стан, тобто нічого такого страшного. Погіршення ніякого не спостерігається. Максимум, що ми бачили, ну, скажімо так, по нашим працівникам, які цікавилися, провакцинувалися, це легка температура і день-два легке ослаблення. А взагалі, чи перевірена ця вакцина, яка вона, як доставлялася? От медичні працівники, мабуть, скептично до цього і скрупульозно ставляться. Вам ставили такі запитання, от, що це за вакцина? На сьогодні, ну, як спочатку я сказав, багато дуже негативної інформаційної було. Ну, казали, що немає належної документації до неї. От спростуйте, чи під... На сьогоднішній день можу чітко зазначити з офіційних джерел, опять же, таке офіційне джерело, це в нас є Міністерство охорони здоров'я і Всемирна організація охорони здоров'я ВОЗ. Тобто Всемирна організація охорони здоров'я ВОЗ, вона її зареєструвала, прийняла, і так само Міністерство охорони здоров'я також її погодило. Тобто вона визнана світовим організацією охорони здоров'я такою, яка є для можливості проведення вакцинації. На сьогоднішній день, на жаль, на країні тільки одна вакцинація доступна, передбачається ще декілька вакцин, такі як Pfizer, її передбачають біля 100 тисяч доз Sinovac. На сьогодні, до речі, Міністерство охорони здоров'я вже зареєструвало цю вакцину Sinovac, виробництво Китай. Її планують біля 2 мільйон доз Covishield, це то, що в нас вона є. Тобто AstraZeneca аналог. Чому така негативна трошки реакція пішла? Мабуть, із-за того, що вона виробник є Індія. Тобто, але ж це та ж сама вакцина, яка вироблялася спільно Оксфордським університетом та Британією стосовно даної цієї вакцинації. І вона по ліцензії була виготовлена і зроблена із найкрупнішим виробником даної вакцин, різного роду вакцинацій, яка знаходиться в Індії. Тобто це є така міжнародна глобальна компанія, яка виготовляє різного роду вакцини. Вона вже працює, до речі, у нас і в Україні більше 20 років різних роду вакцинацій приходить від неї, і серйозних якихось нарікань або якихось випадків не спостерігалося. Ну, сама вакцина вже є в Смілі? Вакцина вакцинується як? Вона знаходиться спеціальне витримання для ланцюжок, вона знаходиться в Черкасах. Виїжджає певна бригада, наприклад, заклад замовив, ну, орієнтовно там 20-30 осіб, які виявили бажання, знову ж таки, йде тільки за згодою, тобто немає жодного примусу, виявили бажання, вони вакцинуються. Чому такий у нас маленький
відсоток по медичних працівників. У нас переважна більшість медичних працівників переболіла в другої хвилі, це якраз був листопад, кінець грудня. Тобто, фактично, ну, і я в цей період перехворів, тому дійсно переважна більшість дотримується тих рекомендацій Міністерства охорони здоров'я стосовно, якщо протягом 3-4 місяців, а знов-таки ж можна здати, ж, бо тому що не у всіх однаковий титул антитіл, можна здати в лабораторних умовах, отримати результат і побачити, якщо він вище середньої норми. А де це, до речі, можна зробити? Це можна зробити і в нашій міської поліклініки, там лабсервіс. На жаль, ми таких обладнання не маємо, щоб його отримати. Це з приватних лабораторій. Так, приватних і Сінева, яка також дає ці результати. Тобто, і коли людина бачить, що у неї високий титул, то ну, дійсно тоді ну, не потрібно його. Треба відсторонити певний якийсь час, витримати, і після цього можна. Ну, це моя суб'єктивна думка, моя така рекомендація, і це рекомендація, в принципі, Міністерства охорони здоров'я. В будь-якому випадку кожній людині треба спілкуватися з своїм сімейним лікарем. Вони на сьогоднішній день також отримують низку інформації стосовно даних процедур, проведення, рекомендацій, доведення інформації. І вони ну, максимально будуть пояснювати своїм пацієнтам стосовно етапи проведення і вакцинації. А мобільна бригада, яка створиться, на базі чого вона буде? Де вона буде просто по місту виїжджати, чи все ж таки? Вона буде створена на базі первинної медико-санітарної допомоги, тобто первинної сімейної медицини. Вона буде знаходитися на базі Шевченка першої амбулаторії. Там же буде кабінет щеплення, 108-й кабінет. Він, ну, ми плануємо, що ж його робимо для створення щепленого кабінету, де в другому та подальших етапах люди вже будуть звертатися, вже отримувати дану вакцинацію вже відповідності в даних щеплених кабінетах. А на сьогоднішній день, поки перший етап працює, це тільки медичні працівники та публічні діячі. Скажіть, будь ласка, ми наразі говоримо про вакцинацію від ковіду, але до цього була і решта інших вакцинацій, які там люди повинні були або з віком, або в зв'язку з якимись хворобами проходити. Чи проводяться вони? Чи не відмінені вони от зв'язку? В нас досталь на сьогоднішній день різнороду вакцинації, кір, поліоміеліт, ну, будь-які в достатній кількості, також яка є планові календарні щеплення, особливо це стосується новонароджених, дітей, які повинні відповідності до своєї карти, проводити щеплення. Тому дійсно її вистачає, вона є, і переважно більшість вона європейського виробництва та частково того ж індійського виробництва. Тобто централізовані поставки надходять на сьогоднішній день, також не забувають про різного ріду інші вакцинації. Ну, я, в принципі, вважаю, що все ж таки вакцинуватися дійсно необхідно, бо, на жаль, динаміка та і третя хвиля говорить про те, що у нас вже в країні вже виявлені штампи того ж британського вірусу, штампи і африканського. Вони мають певні свої відмінності, більш десь агресивніші, більш менш агресивності. І на сьогоднішній день дана ця вакцина, яка є аналогом AstraZeneca, CovidShield, вона дає біля 70% дієвості при щепленні. Тобто вона проходить два етапи. Це протягом від 4 до 14 тижнів. Тобто потрібно два рази щеплюватися, два рази вакцинуватися, щоб вона була максимально дієвіша. Зрозуміло. Найбільше навантаження от наразі все ж таки падає на інфекційне відділення. Чи вистачає там всього, чи кисневих апаратів, чи кисню, от вистачає того, що ми завжди традиційно обговорювали ці теми? Який стан? Так, у нас на сьогоднішній день офіційно працює 192 ліжки. Вони всі обладнані киснем проводом або кисневими концентраторами. Тобто у нас кожна койка місця, вона забезпечена кисневим концентратом кисню. Ну, переважна більшість це була забезпечена за рахунок державних надходжень. Дійсності в прошлому році велика низка кількість кисневих концентраторів нам було централізовано поставлено, і ми забезпечені на 100% в даних відділеннях.
Зрозуміло. Щодо забезпеченості, тоді в грошовому еквіваленті, я так розумію, пільговими ліками. Це теж завжди актуально, тому що залишаються категорії людей, які не можуть без цього, бо фінансово не тягнуть самі їх купувати. Чи немає проблем з цим? Ну, державна програма реімбурсації щодо пільгових ліків, вона досі триває. Більш того, там перелік ліків, він розширюється в цьому році. Більше 30 найменувань було додано додаткових. Вона основно проводиться через НЗСУ і через аптеки, ну, звісно, за рецептом сімейного лікаря або лікаря вузького профілю, ендокринолог, наприклад. І проблема на сьогоднішній день таки, ми спілкуємося з аптечними мережами, які працюють з даними, тобто немає. А через нас проходять через державні це інсуліни. Тобто, на сьогоднішній день ми на півріччя 100% забезпечення, після в кінці кварталу другого, тобто планово будемо отримувати кошти на інше півріччя. Я нагадую нашим глядачам, що можна приєднуватись до нашої розмови. Телефони студії ви бачите на наших екранах, тому що якщо у вас немає питань, то ми теж будемо вже швидко закінчувати. Тож, будь ласка, телефонуйте, поки ми ще продовжимо розмову, щоб ми розуміли, що вам теж цікаво чути цю інформацію. Наразі я чую, що вже є дзвінок. Тож, будь ласка, якщо людина прагне, то пускайте в ефір. Не можна інсулінозалежним отримати лекарства по электронному рецепту. Почему надо каждый месяц ходить туда, в очередях записываться, получить инсулин на один месяц? Угу. Це якісь нові правила чи так завжди? Ні, на жаль. Ми дякуємо, ми почули запитання. Так, дякую за питання. На жаль, електронний рецепт, він діє 30 днів. Тобто людина, якщо вона отримала за електронним направленням рецепт, вона може отримати дані ліки протягом 30 днів. Тобто, це правила такі встановлені Національною службою здоров'я України та міністерством. Повпливати ми на них 100% не можемо. Можливо, да, дійсно, тут є незручності, бо все ж таки людям, можливо, зручніше було потримувати на 3 місяці. Ну так, це фактично хворі люди, і ця хвороба, вона ж не виліковна, так? Вона ж не пройде дійсно, через місяць. Це постійна необхідність отримання даних препаратів. Але про електронну чергу, кажуть, стояти в чергах. Наскільки я розумію, вже діє електронна черга. Вона... І запис до ендокринолога, бо це ж ендокринолог. Так, у нас можна сьогоднішній день записатися через реєстратуру, де електронні є кабінети, де реєстратор записується. І не стояти в черзі, дійсно. Я вам скажу більш того, сьогодні були у нас конференції в обласної лікарні, і масовість черг там в рази більше. Я навіть здивувався, чому? Тому що в них... Ця програма електронна реєстрація, в них запрацювала набагато раніше, але все ж таки черги дуже великі, в них там достатньо великі. Тому є просто це потрібно, щоб час пройшов, щоб люди звикли до даних таких можливостей. Бо хоча є згідно і нагальні потреби, я розумію, коли. Але ж там не так довго. От у нас є співробітники, які зверталися. І буквально через 2 дні вже є вільні місця на прийом, тобто так, не такі вже там і великі ці черги. Але ж переважна більшість, на жаль, ще постаринці, як скажемо, вони йдуть в живу чергу. В живу чергу йдуть, не розумію поки що чому так, хоча є можливість дійсно зателефонувати. Ну, можливо, наразі зараз... почують, ми проведемо таку роз'яснювальну роботу, що це набагато простіше і зручніше, менше часу витрачається. Слухаємо ще наших дозвонювачів, ми дякуємо, що ви такі активні, слухаємо, говоріть, будь ласка. Скажіть, будь ласка, цікаве таке питання. Дитяча поліклініка, яка знаходиться в центрі нашого міста, а чи знає в планах зробити її більш сучасною? Тому що ремонт там занадто застарілий. Можливо, електронна черга чи ще якісь моменти. Підкажіть, дуже цікаво, дякую. Дякую. Ну, я вам скажу, більш сучасності хотілося б всі об'єкти нашого медичні, як ви зазначали, зробити. На сьогоднішній день є проведення реконструкції приймального відділення, бачимо. До речі, запрошуємо вас на 20-х числах на відкриття, де було продемонстровано. Стосовно дитячої поліклініки на Соборній 120, як я розумію, з рахунок місцевих коштів там розпочато ремонт, на жаль, фасадна частина, як ми всі бачили, недороблена, бо
чомусь постійно не вистачає коштів, щоб виділити додатково цих коштів. Стосовно електронної черги, там є реєстратура, тобто ви можете в будь-який час телефонувати, ну, в робочий, звичайно, і записатися на прийом до того чи іншого педіатра свого. Тобто діє електронна черга, діє. В дитячій? Ми перевіряли і з вами, пам'ятаєте, бачили, як воно телефонується, реєстратор сидить, записує в електронному кабінеті до певного лікаря і говорить, хто звертається, який час є вільний для запису на прийом. Тому, в принципі, вона працює, вона є, і так більш зручніше, чому бувають люди, які проживають в більш віддалених районах, легше зателефонувати, дізнатися, чи є час прийняти зараз або трішки згодом, і так собі розраховувати свій час. Добре, слухаємо ще наших смілян. Ваші запитання, будь ласка. Добрий вечір, Микола Анатолійович. Добрий вечір. Знаємо про вашу активну життєву позицію, та те, скільки ви великий вклад внесли у нашу студентську медицину. Але таке питання наболівше. Важко дивитися, як рушиться наша медсанчасть на радіозаводі. Ви знаєте, ми будували своїми руками. Невже ми допустимо всі сміляни, таке, що вона розрушить, як розрушилось дуже багато тіл, які збудувалися? Дякую. Дякую. Чи можна щось позитивно відповісти на це питання? Ну, на жаль, тут важко щось позитивно поки що відповісти. Повірте, було дуже багато можливостей, там створення того ж самого реабілітаційного центру, де він мог би одночасно працювати з реабілітацією людей після хвороби коронавірусу, як в Черкасах відкрилися. Ці заклади отримують чималі кошти на сьогоднішній день. Тобто вони є можливість були розвиватися. Тобто і більш цей шанс вже назавжди втрачений, так? Ми намагаємося поки повернути, але ж за ці періоди, коли передавалася нам будівля із державної закладу, і коли приймали ми на баланс, вона вже була в зруйновому стані. Ну, це ми говоримо лише про будівлю поліклініки. Будівлю, да, а для того, щоб розмістити певну якусь службу, ту чи або іншу, відповідно відповідні умови. На жаль, там у зв'язку з банкротством радіозаводу, колишнього Райдуга, який переважну частину фінансував дане це державне підприємство, там велика частина була медичного обладнання майна. І вони, коли збанкрутіли, то арбітражним керуючим він все це майно розпродав. Тобто переважно більшість майна є розпродана. Частина майна, яка залишилась в Міністерстві охорони здоров'я, вона не є та значна і не є та ефективна. Тобто на сьогоднішній день, щоб створити там якийсь лікувальний або якийсь профілактичний заклад, треба відновити будівлю, відновити комунікації. Там ми, коли вже приймали це на баланс, там вже повністю вся електрокомунікація була вирізана. Тобто електровисоковольтні кабелі були вирізані. Побиті підлоги, там, побиті вікна, там, розбиті меблі. Ну, вона в жахливому була стані передавалася. Тобто, і на сьогоднішній день це потрібно чималі кошти, щоб її відновити. Знаю, що у нас неодноразово була і бесіда з міським головою стосовно подальших дій. Ми звертаємося і зверталися і до народних депутатів наші стосовно можливості включення. Але ж в той період, коли, мабуть, надірвав найбільше серце і голосу я в той період, дуже допоміг туди в той період і народний депутат Сергій Ярославович Рудик. Да. Я так думаю, обласна, що вдруге державна, він вже не піде допомагати. Обласна держава. Та я думаю, пішов би, просто таких уже можливостей нема. Тому що, знаєте, так, як кажуть, були... потяг поїхав, а ми до нього не скочили. А не скочили із-за жорсткої позиції небажання тодішнього керівництва, яка оманою накручувала медичних працівників, своїх колег, доводила недостовірну постійну інформацію. Ну, на жаль, це болюча ситуація, скільки ми не хотіли. Переважна більшість аж медичних працівників працюють і в наших закладах, в районах, або в Черкасах. З часом їхні думки, вони змінювалися, вони бачили. Спочатку вони були певній в омані, а коли вже виходили, все, вони фактично розуміли, можемо що... говорити, що от минула слава медсанчастини, вона вже точно не повернеться. Вона ще не їх, скажімо, якби її не передавали з держави,
Тому що її передали дійсно з держави, там, де вона фінансувалася 100%, там були непогані коефіцієнти фінансування. І, ну, в так, ми розуміємо, місто Сміла у нас по фінансовому стану низька є проблем, і не зірець фінансової спроможності на мапі України. Але ж все ж таки знайшли можливість, і щоб залишився просто не в відділі медико-санітарної частини, а в відділі реабілітаційного центру. На жаль, ну, не вийшло. Зусилля прикладалися чималі. І багато свою адресу чув, що зруйнував, там щось десь вкрав, щось зробив, але ж все взагалі не звертали на це увагу. І йшли до... Ніхто не вірив, що даний законопроект буде проголошений. Але ж йшли до своєї мети. Ну, на жаль, вона в кінці і вмерла. А наразі і сама будівля вже включена в перелік об'єктів, що підлягають приватизації. Це тобто продажу, ми так розуміємо. Так, да, вона була включена на попередній сесії щодо можливості приватизації, тому що, ну, ми на сьогоднішній день, ну, відверто скажемо, сподіваємося на частних інвесторів. Все ж таки у нас більше вектор направленості медицини переходить в частне русло, створюється підприємства, залучаються більш приватні компанії. Тому із цих мотивів, в першу чергу, воно було передано іменно в перелік. І зараз я знаю, що і Сергій Васильович активно включився стосовно можливості знайти хоча б якусь інвестиційну привабливість, да, в цьому об'єкті. Інвестора, в першу чергу, ми шукаємо за медичним профілем, а там будемо бачити. Наразі ще чекаємо дзвінки. Ну, не знаю, чи варто, чи вже все запитали, що хотіли. Бо, в принципі, мій перелік питань вичерпаний. Можливо, ви наголосите, які найважливіші питання, над чим працюєте. І от, можливо, ще раз нагадайте, бо ви так бігло сказали про те, що буде відкриття відділення. Коли це буде точно, це велике будівництво, бо бачимо, що в Черкасах вже здались об'єкти, от і драмтеатр, і теж приймальне відділення обласної лікарні. Так, да, планується в середині 20-х числах. Ближче, звісно, вас запросимо, щоб продемонструвати. Основні роботи вже завершені. Основні роботи вже завершені. Зараз вже велика частина вже йде повернення тих служб на свої робочі міста і створення інше. Це приймальне відділення, травмпункту, ну, та інших. Там буде ресепшн. Тобто, ну, дійсно, проєкт є позитивним. Ми будемо далі рухатися, щоб заходити такі додаткові проєкти, щоб на все вистачило так, як і хотіли, все зробили за проєктом? Ну, переважна більшість так. Ну, замовником були не ми, обласна державна адміністрація. Тому тут вони вже керували даним парадом. Тобто вони визначалися перші необхідні етапи, що створення. Смілянські медичні працівники бачили, вони задоволені тим, що їм, ну, звісно, тепер передають. В умови покращення умови труда, це в першу чергу є і приємно працювати в даному закладі. На сьогоднішній день, тому ми динаміку тримаємо. І пацієнтів тримаємо тепер приймати, так? Так, адже ну і це пацієнтам дійсно, ну хоча, я вам скажу, ургентна лікарня, ну звичайно, що легше це все дивиться, але ж коли переважно люди там потрапляють, вони вже з важкими ускладненнями або ті чи іншим, то, мабуть, їм в останню чергу до стану. Ну тут вже тоді, да, відношення самого персоналу, якому, да, буде, да, приємно, да, в таких умовах. Ми персоналом, ми все ж таки сподіваємося далі розвивати, тому що в нас трошки була реконструйована інфекційне відділення, ми всі пам'ятаємо, зараз приймальне відділення, а зараз ми на щастя хочемо неврологічне відділення відконструктувати, також зробити там сучасний ремонт. Тобто йдемо певним шляхом, не зразу виходить. Чому? Тому що кошти, на жаль, ми переважно беремо з державних, в програмах приймаємо участь. Це є основні кошти держави. Місцевого бюджету нема таких великих коштів, щоб вони могли профінансувати той чи інший об'єкт. А на ДФРР подаєте в цьому році? Так, цьому році ми ще ж плануємо, розробляємо кошторисну документацію. Це киснепроводи створення сучасного та те ж саме реконструкція інфекційного відділення. Ну, ще роздивляємося можливість шатрового даху, бо там є проблеми також з дахом. Ну, так і по іншим об'єктам, так само в нас і стомат-поліклініками також є певні плани, займаємося стосовно, бо там або їх переведення в інше приміщення, або дійсно там графа Бобрівська ще постройка, вона трішки вже не відповідає, м'яко кажучи, тим всім нормам. Хотілося б також персонал перемістити, щоб вони в більш комфортних умовах були. Ну, є велика низка планів.
Дай Бог, щоб воно все здійснилося. Добре, будемо спостерігати за цим процесом. Дякую вам за цю розмову, за свіжу інформацію, яку ви надали. І дякую всім глядачам, хто дивився цю програму і хто ставив свої запитання. Всього найкращого. До зустрічі. До побачення.